3 травня. Радість з Богом. Артур не міг дочекатися, коли його сестра відкриє обгортку. Йому хотілося спробувати морозиво з полуничним смаком. «Як смачно!» – сказав Артур, облизуючи губи. Поряд сидів цюцик Боб, який також із задоволенням хотів насолодитись такою смачною їжею. «А ти знаєш, що насолоджуватись можна не тільки смачною їжею, але й також спілкуванням з Богом? Ти можеш з радістю послухати цікаву історію про Ісуса чи заспівати свою улюблену пісню. Молитися можна також із задоволенням. Біблійний вірш. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блажена людина, що надією на нього кладе. Псалм 33 розділ 9 вірш. Моя молитва. Бог, з тобою розмовляю. Радість в серці зберігаю».